Майже 200 тисяч гривень за дозвіл. Саме стільки вимагали двоє посадовців Вінницького державного проектного інституту землеустрою. Чиновники хотіли отримати 190 тисяч гривень за дозвіл на оренду земельної ділянки у 100 гектарів. Чоловік, у якого вони вимагали хабар, погодився, але перед цим звернувся до міліції. У момент передачі грошей обох посадовців затримали. Були затримані за спробу отримання неправомірної винагороди. Посадові особи Вінницького державного інституту землеустрою. проти чиновників розпочато кримінальне провадження. Наразі вони чекають на суд.